Ви слухаєте «Український час» – радіопрограму, яка більше як півстоліття служить українській громаді у Монреалі та в цілому світі. Добрий вечір, шановні друзі! Вітаємо вас на хвилях радіопрограми «Український час», що транслюється в районі міста Монреаль. Перед мікрофоном Симон Куклевський. Сьогодні 1 грудня. Впродовж години на хвилях багатомовної радіостанції CFMB пропонуємо вашій увазі новини з України, підсумки проведення 11-го світового конгресу українців в Києві, на якому новим головою обрали Павла Грода. Інтерв'ю з Оресією, королевою регей в Монреаля, яка записала нову інтерпретацію пісні «Червона рута», та релігійну рубрику Української католицької церкви в Монреалі. В гостях отець Ростислав Пендюк, голова Патріаршої комісії у справах молоді УГКЦ, який розповідав про всеукраїнський фестиваль «Вітер надії». Метою цього фестивалю було залучення молоді до церковного життя. Цьогоріч у пісенному змаганні юних виконавців «Дитяче Євробачення 2018» взяли участь 20 юних виконавців у віці до 15 років. Це рекордна кількість учасників за історією дитячого конкурсу. Переможницею за результатами голосування телеглядачів і оцінками членів національних журі стала представництво Польщі Роксана Вегель з піснею «Anyone I Want To Be». Україну на конкурсі в Мінську представляла 11-річна Дарина Красновецька з Вінниці. Вона впевнено зайняла 4-те місце. Дарина відкрила конкурс яскравим номером «Say Love». Юна українка змусила суддів аплодувати стоячи. Хоча вона не перемогла у цьому конкурсі, однак є велика надія на її майбутнє як співачки. Відкриваємо програму пісню «Say Love». Співає Дарина Красновецька. Бачила сон, де світ інший цей. Там люди землі люблять людей. О-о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 -
Болю немає. I say
Українська народня каса на службі своїм членам і громаді. З яким великим задоволенням вітаємо на світ новонароджених дітей. Яка радість і щастя для батьків, бабців, дідусів і цілої родини. Українська народня каса пропонує реєстрований ощадностевий навчальний план. Один із найкращих способів забезпечити кошти на вищу освіту ваших дітей. Цей план є вигідний тим, що прирости ростуть без податків. Крім того, держава додає 20% до вашого річного внеску. Цебто, коли б ви поставили 2000 доларів у план, держава додасть 400 доларів. Кошти вищого навчання кожного року зростають. Чому не забезпечити дітям вищої освіти? За додатковими інформаціями зверніться до нас на телефон 727-9456. Добрий вечір, шановні слухачі радіопрограми «Український час». Багато хто думає, що вистава «Східні канікули» про війну. Але я би сказала, що вистава про людей, які опинились в умовах війни на сході України. Про справжніх людей, їхні думки, їхні вчинки в контексті жорстокої боротьби та брутальної зради. Ця тема надзвичайно болюча. Але саме тому ми її торкаємо. Тому що неможливо просто терпіти цей біль і нічого не робити. Тому ми, артисти, робимо це самі, готуємо виставу і даємо змогу діяти нашим глядачам, прийти на виставу і звільнитись від болю через свої емоції і через допомогу і підтримку, яку кожен з глядачів захоче надати пораненим тілам і душам своїх побратимів. Вистава театру «Стожари. Східні канікули» за матеріалами книги «Іловайськ» відбудеться в залі «Уно» в неділю 2 грудня о 5 годині вечора. Одразу після вистави о 7 годині планується творча зустріч з автором книги «Іловайськ» паном Євгеном Положієм. Добрий вечір, шановні радіослухачі. Перед мікрофоном Ліна Гаврилєв. Пропонуємо вашій увазі новини з України. Основні теми сьогоднішнього випуску. Росіяни атакували український корабель на Азові. В Україні введено воєнний стан у 10 областях. Вселенський патріархат ухвалив проект статуту Томасу про надання автокефалії Українській православній церкві. Міс Україна Всесвіт представить Україну в розкішній сукні, яка важить 15 кілограмів. Минулої неділі, 25 листопада, Росія заблокувала прохід до Керченської протоки українському буксиру Яни Капу і двом катерам Бердянськ і Нікополь, які здійснювали плановий перехід з порту Одеси в порт Маріуполя. У командуванні ВМС наголосили, що про намір здійснити перехід заздалегідь була проінформована російська сторона відповідно до міжнародних норм з метою забезпечення безпеки судноплавства. Російський прикордонний корабель «Дон» протаранив український рейдовий буксир, унаслідок чого він був зруйнований. Крім того, при виході з Керченської протоки російські кораблі відкрили прицільний вогонь по українських кораблях, які вже поверталися до Одеси, так і не отримавши інформації про можливості проходження через протоку. Всі 24 моряки, які перебували на суднах, потрапили у полон. Троє з них поранені. Усі українці були заарештовані так званим судом у Криму. Їх обвинувачують у незаконному перетині кордону Російської Федерації, покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 6 років. Згодом російські ЗМІ з посиланням на власні джерела та на гендиректора підприємства «Кримські морські порти» Олексія Волкова повідомили, що через провокацію українських кораблів Керченську протоку, яка з'єднує Чорне та Азовське моря, закрили для проходу цивільних суден. Міністр закордонних справ Канади Христя Фріланд написала у Твіттер, що Канада непохитно підтримує Україну і засуджує російську агресію проти неї у Керченській протоці. Президент США Дональд Трамп скасував свою раніше заплановану зустріч із президентом Росії Володимиром Путіним в рамках саміту G20 у Буенос-Айресі. Про це президент США заявив на своїй сторінці у Твіттер. У НАТО заявили про повну підтримку України на тлі загострення в Азовському морі. Україна звертатиметься до світової спільноти щодо закриття Босфорської протоки у зв'язку із захопленням російськими військовими українських суден та моряків після нападу в Керченській протоці.
Від весни 2018 року російські прикордонники почали проводити постійні перевірки майже всіх суден в Азовському морі, які йшли в порти Бердянська та Маріуполя. Крім цього, Росія почала перекидати військові кораблі до цього моря, починаючи його активну мілітаризацію. Цьому сприяв фактичний контроль Росією Керченської протоки після відкриття Кримського моста. У відповідь на агресивні дії Росії на Азові Україна вирішила створити базу військово-морських сил у цьому регіоні та почала перекидання туди військових кораблів. Декілька з них було переправлено сухопутним шляхом, а у вересні цього року із Одеси до Бердянська через Керченську протоку успішно пройшли два військових кораблі – «Донбас» та «Корець». Дорогі друзі, продовжуємо новини з України. 26 листопада Верховна Рада затвердила указ президента про введення воєнного стану в низці областей України на 30 днів. За це рішення проголосували 276 народних депутатів. У законі визначено, що воєнний стан введений не на всій території України, а тільки у Вінницькій, Луганській, Миколаївській, Одеській, Сумській, Харківській, Чернігівській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях, а також у внутрішніх водах Азово-Керченської акваторії. У цей період часткова мобілізація оголошується президентом в обсягах відповідно до загроз національній безпеці. При цьому раніше Петро Порошенко заявляв, що не планує поки що вдаватися до повної чи часткової мобілізації. Він додав, що можливість залишається відкритою, лише якщо Росія таки вдасться до подальшої ескалації. Спочатку воєнний стан планувалося ввести на 60 днів, але після консультації строк зменшили до 30 – з 26 листопада по 26 грудня 2018 року. В указі зазначено, що воєнний стан вводиться для створення умов для здійснення органами державної влади, військовим командуванням, органами місцевого самоврядування, заходів для відсічі збройної агресії та забезпеченню національної безпеки. Константинопольський патріархат прийняв остаточне рішення про надання автокефалії Українській православній церкві. Вселенський патріархат під час засідання синоду у Стамбулі ухвалив проект статуту Томосу про надання автокефалії Українській православній церкві. Президент України Петро Порошенко привітав українців із цим рішенням Святого Священного Синоду Вселенського патріархату. Глава держави також повідомив, що синодом прийнято рішення про скликання об'єднав Православного собору, дату проведення якого незабаром оголосить патріарх Варфоломій, а учасники собору оберуть предстоятеля Незалежної автокефальної православної церкви України, і йому і буде вручено томос про автокефалію. Вселенський патріарх Варфоломій передасть томос особисто обраному предстоятелю УПЦ, тому наразі його текст не може бути опубліковано. Американський штат Алабама визнав Голодомор 1932-33 років геноцидом українського народу, повідомляє посольство України в США. За даними диппредставництва, Алабама стала 21-м американським штатом, який офіційно приєднується до вшанування пам'яті жертв Голодомору. 23-річна Карина Жосан, яка родом з Одеси, в грудні представлятиме Україну в Таїланді на міжнародному конкурсі «Міс Всесвіт». З нагоди такої визначної події дизайнери створили особливу сукню для одеситки. Карина отримала перемогу в національному конкурсі «Міс Україна Всесвіт» та готується до наступного етапу. В середу, 28 листопада, одеситка відправилась у Бангкок, де пройде міжнародний конкурс «Міс Всесвіт», особливо вихід на сцену, під час якого конкурсантки представляють свої країни. Карина здійснить у неймовірній сукні з мальвами. Над створенням плаття працювало 10 майстрів. Кожен з них відповідально та з душею підійшов до створення цього вбрання, тому воно отримало особливу назву «Дерево життя». На сукні присутні елементи українського орнаменту, які можна побачити на вишитих рушниках чи національних костюмах. 11 кілометрів шовкових ниток було використано для оздоблення наряду. До слова, важить ця розкіш 15 кілограмів.
Шановні радіослухачі, ви слухали новини з України від Української служби BC «Голос Америки», Радіо Свобода, інтернет-видання «Українська правда», «Уніан», «ТСН», релігійно-інформаційна служба України та 24-й канал. Стоматологічна клініка Drum & Dental Group – це команда лікарів-професіоналів, які люблять свою справу і намагаються перевершити всі очікування в своїх пацієнтів. Доктор Тарас Конанець отримує справжнє задоволення від того, що його пацієнти матимуть прекрасний досвід під час кожного візиту до його офісу. Доктор Конанець разом з його командою працюють з душею, дбають про ваш комфорт і цінують ваш час. Кабінет доктора Конанця міститься на розі Шербрук і Гай. Телефон 514-842-7311. Стоматологічна клініка Drum & Dental Group – це передусім клініка для всієї родини, для тих, хто обирає діагностичні і лікувальні процедури, основані на використанні високих технологій і сучасних наукових розробок. Гасло доктора Тараса Конанця – здоров'я і краса понад усе. Жіноча ланка імені Людмили Старицької-Черніхівської при осередку Сум в Монреалі запрошує всіх на передріздвяний базар, який відбудеться в неділю 9 грудня від 9 ранку до 3 години пополудні в залі Дому української молоді, що знаходиться за адресою 3270 Боб'ян Схід. Запросіть свою сім'ю і друзів приєднатися до нас і приємно провести час. За $15 ви зможете придбати обід. В продажу також будуть вареники, голубці, печиво та різноманітні різдвяні подарунки. Жіноча ланка приймає замовлення голубців і вареників. Дзвоніть до пані Марійки Сурчиці 514-773-88-18. Також буде проводитися розігравка кошиків. Вартість кошика – $150. За інформацією, звертайтеся до пані Марійки Сурчиці 514-773-88-18. До зустрічі на базарі в неділю 9 грудня. Хор «Відлуння» при осередку Сум у Монреалі під мистецьким керівництвом Наталії Кучмій запрошує вас на концерт традиційних різдвяних коляд. Програма включає виступ родинного ансамблю «Чорнобривці» Юрія Коневича, квартету «Подружжя Коневичі і Кулицьких» та дитячого хору Української школи імені Шевченка. Концерт традиційних різдвяних коляд відбудеться в суботу 15 грудня о 3 годині пополудні в Українській католицькій церкві Успення Божої Матері, що знаходиться за адресою 6175 10 авеню на розі вулиці Бельшас в Розмонті. Вхід за добровільними датками. Хто бажає отримати більш детальну інформацію про події української громади Монреалю, завітайте на сайт українського часу за адресою ukrainiantime.com. Український час – це ваша радіопередача. Шановні радіослухачі, якщо ви маєте питання чи пропозиції щодо програми «Український час», просимо звертатися до продюсера на число телефону 514-620-94-94. 11-й світовий конгрес українців, що представляє інтереси українських громад у діаспорі, а це понад 20 мільйонів осіб, офіційно відбувся в Києві, національному спортивному комплексі «Олімпійський». Як повідомляє кореспондент «Укрінформу», почесним гостями на церемонії відкриття стали президент України Петро Порошенко, перший віце-прем'єр-міністр Степан Кубів, міністр закордонних справ Павло Клімкін, народний депутат, голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. Послухаємо підсумки проведення 11-го світового конгресу українців в Києві кореспондентки Еспресо ТВ Анжеліки Сизоненко. Протягом 25-27 листопада у Києві пройшов 11-й світовий конгрес українців. На ньому були присутні понад 300 учасників з 60 країн світу, в тому числі вищі посадовці України. На конгресі, зокрема, підіймали питання 5-річного звіту діяльності конгресу, ну і, зокрема, обрали нового президента конгресу та президію. Тож новим президентом став Павло Грот, він є активним українцем з Канади.
Канади, з світової спільноти Канади українців. Зокрема, також він нагороджений медаллю президента України за активну участь у просуванні українців у світі і розвитку України, просуванні загалом знань про Україну у світовій спільноті за вклад, який він робив протягом 5 років на своїй посаді віце-президентом Конгресу. Також він має медаль від Єлизавети, королеви Єлизавети ІІ. Загалом, сьогодні на брифінгу Павло Грот відзначив, що серед пріоритетів на найближчі роки, звичайно, для Конгресу є протидія російській агресії, адже Конгрес має мобілізуватись і донести усьому світу, що насправді відбувається. Протидіяти, зокрема, інформаційній пропаганді, яку створює Російська Федерація. Ну і, зокрема, і Павло Грот, і інші віце-президенти Конгресу стверджували про те, що усі вони будуть у своїх представниками своїх країн, яких являються, вони будуть просувати інтереси України і, зокрема, просити про те, щоб посилювали санкції проти Російської Федерації, щоб Росія, вимагати, щоб Росія звільнила бранців, які наразі перебувають політичних в'язнів Кремля, а також, зокрема, будуть просити про звільнення моряків, які наразі є полоненими в Російській Федерації. Ну і загалом будуть робити усе для того, щоб Росію відкликали з Великої Двадцятки. Як Канада може допомагати Україні сьогодні? І це показує негайне випущення всіх політв'язнів українських, що сидять в російських тюрмах. Друге, надати Україні зброю, щоб себе обороняти. Третє, це є, щоб підвищити значно санкції проти Російської Федерації. І третє, щоб заборонити чи відпросити Російську Федерацію від участі в засіданні Великої Двадцятки. Окрім того, Конгрес наголосив на тому, що підтримує усі реформи, які запроваджує уряд. Вони мали зустріч з прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом, обговорювали, зокрема, усі реформи. Ну і також говорили про те, що все ж таки дуже надзвичайна ситуація зараз з українською діаспорою, адже українці дуже масово почали виїжджати за кордон і при цьому асимілюватися. Тому Конгрес буде робити все, щоб і надалі об'єднувати українців за кордоном, адже це головна мета Конгресу, і робити усе, щоб відстоювати права і інтереси українців у світовій спільноті. У Києві завершив роботу 11-й світовий конгрес українців, на якому новим головою СКУ обрали Павла Грода, президента Конгресу українців Канади. Монреаліць Евген Чолі очолював СКУ дві передбачені статутом каденції на цій посаді від 2008 року. На 1 грудня, у першу річницю його упокоєння, блаженного пам'яті Романа Богачука, його улюблена дружина Марія згадує з любов'ю свого мужа і з молитвою за спокій його душі. Вічна йому пам'ять і Царство Небесне. З присвятою пісні Дмитра Гнатюка «Рідна мати моя». Ти моя, і ночей не доспала, і водила мене в поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі провожала. Вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі пробажала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. Thank you.
This is your community-minded station, CFMB Radio Montreal. Родина Житинських з 1922 року постачає українську громаду у Монреалі і поза його межами різноманітними, високоякісними, надзвичайно смачними м'ясними виробами та ковбасами. Житинські делі весь час першими підтримують всі українські проекти та події. Разом із своїми клієнтами підтримують один одного, щоб збудувати і зміцнити українську громаду. В крамниці «Житинські делі» можна також купити свіжого хліба, сирів, вареників та різноманітних імпортованих продуктів. При потребі вам можуть приготувати також святкові набори, так звані «party trays». Тож завітайте до магазину «Житинські зделі», що розташований на перехресті 12-го авеню та Боб'єн. Виберіть собі до смаку, пригощайтеся, смачного вам! Також можна зателефонувати до них і замовити собі смачні продукти за телефоном 722-08-26. 722-08-26. 9 грудня жіноча ланка імені Людмили Старицької-Черняхівської при осередку Сум в Монреалі організує різдвяний базар. Потрібно і чоловіків, і жінок для ліплення вареньків у вівторок, 13 листопада о 9 годині ранку в Домі молоді. Долучайтеся до приємного і жвавого товариства. Для добровольців буде обід. За інформацією звертатися до пані Марійки Суржиці 514-773-88-18. Музичні критики в Канаді називають Оресію королевою регі в Монреалі, міста, в якому співачка мешкає. Оресія, монреальська співачка, має купу нагород за свою творчість. Народилася вона у Едмонтоні, у родині українського походження. Вона декілька разів виступала на українському фестивалі в Монреалі. Український час навіть записав інтерв'ю з нею у 2011 році. Нещодавно вона записала нову інтерпретацію безсмертної класики Володимира Івасюка «Червону руту», на яку ми звернули увагу. Ми запросили її до нашої програми. На початку моєї розмови з Оресією я попросив її, щоб вона трохи розповіла про себе. Well, my dad was born in Eastern Poland and from a Ukrainian family, and my mom, she's speaks a little Ukrainian as well, and like my great-grandparents are from Ukraine on her side. So I grew up in a pretty Ukrainian family. We ate a lot of Ukrainian food. We went to Ukrainian church. I went to Ukrainian choir. And it was a part of my life growing up as a child. And then I think later in my teens, I kind of stepped away from that a little bit and got more into the Canadian community. And I didn't continue into Ukrainian school or anything like that. So I guess I lost a bit of touch with my roots in my teenage years. And but musically, I was very inspired with Ukrainian music growing up. And then in my teens, I started listening to a lot of old like 60s and 70s music, and Janis Joplin, Led Zeppelin, Bob Marley. And when I went to this three-day reggae festival in California, I totally fell in love with reggae. I didn't realize, I didn't really know that much reggae, but it just captured me. I just got into this
this love zone of, it just like really spoke to my heart. I really felt it. So, and I started writing songs about that. And recently I got to the opportunity to go back to Ukraine for a family reunion about a year ago. And it was so exciting and so touching. When I got there, I met so many family members that I didn't know, and it was incredible. And then some of my family that I did know, they were grown up, and it was had kids even, and it was just really beautiful to connect with my culture, and like words cannot express like how amazing that was for me, and it just really touched me on a soul level. And I decided to connect with some musicians while I was there. I was there for a few weeks, so I met up with Marina Krutz, who's a semi or finalist from the X Factor last year. And she's doing very well in Ukraine. She plays bandura and sings, and she recorded on a couple songs from my previous album. And then I ended up doing a music video for the song Raices, which means roots in Spanish. And it was very fitting. And it was sort of an homage to my mom. My mom was murdered 13 years ago. And so it was just like reconnecting with her family as well in Ukraine. We found out what towns our grandparents were growing up in, and we went to my brother and I. We decided to just do a road trip and go to the town and see if we could find a grave or something, and just check out the town, walk around, and then we ended up meeting some people in this little town, a couple hours south of Lviv, and there was it was kind of a convenience store. The people there, they said they knew our family name, and so we were like, wow, and they're like, yeah, we're gonna call them. So they ended up coming, and then I don't know exactly how we're related, but when I saw this lady that was about my mother's age, I saw my mom's smile shining back at me, and it was just, I was just like in awe. And she invited us to come back to the house to meet the rest of the family, and by the time we got there was like almost like a 12-course dinner, and like it was amazing. We were singing songs, laughing, looking at photographs, and yeah, I just felt really like, oh my gosh, I really want to connect with my roots in Ukraine, and I need to come back. So I decided I need to make a Ukrainian album. It's been in my mind for a long time. That was a turning point for me, actually. Here I am in the town where my mother's mother's mother was born. See the children playing, and I think about the people who lived here before. Out in the fields, working in the cold, fighting through the famine and war. Рік тому Оресія виступала свій третій альбом під назвою «Races». У пісні, яку ми слухаємо, її супроводжує на бандурі Марина Круть. Запис здійснений рік тому в Україні. Продовжуємо слухати мою розмову з Оресією. Вона розповідатиме про пісню «Червона рута» та про її четвертий повний альбом, який є її першим україномовним альбомом, що побачить світ у квітні. So you went this time, and you connected with other musicians. So I got to connect with Marina Krutz, and then she's very well connected in the whole music scene. So we kept in touch, and I told her that my dream would be to come back to Ukraine and record with her, and if she knew some musicians. And I asked, she's the one that linked me with some of the band members from Sunsei, and that used to be from Pyatnitsa. It's like the reggae-ish kind of group there, so which I thought would be perfect for what I want to do, is kind of a Ukrainian album. So I connected with Roman Kucherenko on bass and guitar, and Denis Shvets on drums. And I got to Kiev in March, and we set up a rehearsal, and it was really fun. It was really cool. They loved it. We had a great time. So you did the recording, and you also worked on a video recording. Yeah, that was a bit more spontaneous. I was thinking I would like to do a music video, but when I got to Ukraine, it was a lot of work, and I was translating and working on my pronunciation, and trying to get my songs and the arrangements together. So I didn't know if I was going to get a video in, but the same guy, Solpichar, who recorded my other video that we did last summer on Raices, offered to do a video for us in the live studio session. So it was really cool. He came down and shot us there.
your song, which is obviously very well known, the music sounds authentic. The arrangement sounds authentically reggae. I suppose you can take any song and make it sound reggae, but somehow it really sounds authentic, and the musicianship is great. It sounds, it just, you know, it sounds like from the Ukrainian islands. That's funny. That's kind of what I'm doing. I think I'm bringing in Caribbean tropical music and mixing it with my Ukrainian roots. So yeah, the foundation is the bass and drums. It's like the reggae, the beat and the kind of cycle of reggae, and yeah, the Ukrainian lyrics. And then we just kind of jammed out the arrangement and, you know, played it maybe a little bit slower to kind of get the groove. So it was cool. It was really fun. Now, you do write songs. You are an author, composer, but primarily English music. You've had hits. Have you written Ukrainian songs? And how did you choose Червона Рута? Why Червона Рута? Yeah, I was trying to decide. I wanted to do a couple cover songs in Ukraine, and I didn't know which ones until I got there. And then I spent some time and I talked and hung out with a lot of musicians and friends, and they showed me some different songs, and I had a huge list of songs that I was like, oh man, there's so many great songs, but which one? I gotta pick something soon. So in the end, I don't know, the more I listened to Červона Рута, I was like, oh, this is cool. I really, like, the song grows on you. It's just a beautiful song. And I was looking online, and I didn't see any reggae version of it at all. There was, like, hundreds of versions of covers of that song, but not one reggae. And I was like, huh, I wonder. And then everyone's was kind of encouraged me, like, yeah, that's a good idea. I'm like, yeah, maybe I should do this song. And then I found out more about the history of the composer, Volodymyr Ivesyuk, and I was really certain after that, because it seemed like a really powerful song to do. Do you write songs in Ukrainian? I wouldn't say that I'm, like, writing full songs in Ukrainian from scratch. I think more I have an idea in Ukrainian, and then I'll write in English and translate. So there's going to be some original songs on the album that I hope to release in April next year. So it'll be a full Ukrainian album. This is my first Ukrainian release ever. So it's very exciting for me, because I finally did it. And yeah, it was a bit challenging, but it was really great, a great experience. Well, that's exciting. So invite our listeners to listen to your song on YouTube, right? Yeah, you can go to Oresia. It's Auresia on YouTube, and just type in Červона Рута. You should find it with my name. Excellent. So congratulations. It was a pleasure talking with you. And looking forward to the release of your album in April of 2019. Thank you so much. Ви слухали інтерв'ю з Оресією. Не завжди легко знайти конкретні записи пісні в інтернеті, якщо ви не знаєте певних деталів. Наприклад, пошук регі-версії «Червона Рута» Дарки Славка практично неможливий, якщо ви точно не знаєте, що саме шукати. Оскільки я вже майже 40 років стежив за українською музикою, я нагадав про запис, який був зроблений десь 30 років тому. Після запису моєї розмови з Оресією я знайшов пісню на YouTube, і ми разом слухали. Зараз є принаймні дві версії «Червоної Рути» в стилі регей, а можливо навіть більше. Однак, давайте тепер послухаємо нову версію Оресії. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар зіра шукав, сонце руту знайшов і мене зчарував. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний.
я тебе в снах, у дібровах зелених, позабути стежка. Ти приходиш до мене, до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшов в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чиста я вода, то є бистра я вода, сліхи. Шановні друзі, запрошую всіх на Сумівську пластову маланку в суботу, 12 січня. Цей чарівний вечір відбудеться в приміщенні Club de Gold Métropolité Anjou, що знаходиться за адресою 9555 Boulevard du Golf. Коктейл розпочинається о 17 годині, вечеря о 18.30 годині, а забава о 12.01 годині. Гратиме Монреальський оркестр «Звук». Їхали козаки із Дону додому. Безплатний бар, опівночі, шведський буфе, одяг вечірній, купити квитки на вечерю і забаву $150, якщо купити до 14 грудня. Після цієї дати по $180. Квитки на забаву $100. Для бажаючих можна замовити столи на 8-12 осіб. Радимо вам зробити це заздалегідь. Оплата не приймається після 6 січня 2019 року. Вартість квитків не повертається. На місці квитки продаватися не будуть. За інформацією та замовленням прохання звертатися до Тані Лівек 514-880-4579. До зустрічі на Маланці суботу 12 січня в приміщенні Club de Golf Métropolitain Anjou, де вас очікуватиме новорічно прикрашений зал, що буде нагадувати справжню зимову країну чудес. Друзі пізнаються в біді, так каже народне прислів'я. Але чи треба чекати лиха? О, ні. Ваші справжні друзі вже зараз, коли дні ваші ще не затьмарені горем, щиро зичать вам добра та всіляких успіхів в усьому завжди. Саме тому ласкаво і вибачливо нагадують серед щоденних життєвих світлих клопотів. Не забудьте й невеселої необхідності, котрої закінчується життя кожного з нас. Час прощання неминучий. І щоб не були проводи в останню путь додатковим тягарем для рідних та близьких, полагодьте усі справи заздалегідь. Співчуття, людяність, достойний обряд при солідному забезпеченні всім необхідним вам гарантують працівники похоронного заведення «Альфред Далер Меморія», а ціни різноманітні. Вони доступні для всякого бюджету. Ласкаво просимо «Альфред Далер Меморія». Друзі сьогодні у благополуччі.
Слава Ісусу Христу! Ви слухаєте релігійну рубрику Української католицької церкви у Монреалі. Дорогі наші радіослухачі, ми з вами на хвилях Монреальського радіо «Український час», в ефірі релігійна рубрика Української католицької церкви у Монреалі, і з вами біля мікрофону у студії постійний ведучий отець Ігор Ощіпко, парох церкви Успення Божої Матері на Розимонті. Слава Ісусу Христу! Дорогі наші радіослухачі, у двох попередніх наших програмах ми мали з вами нагоду прослухати цікавий матеріал про третій всеукраїнський фестиваль «Вітер надії», котрий відбувся цієї осені у Львові у центрі митрополита Андрея Шептицького при Українському католицькому університеті. Організатором цього фестивалю була патріарша комісія у справах молоді Української греко-католицької церкви разом з Українським католицьким університетом за підтримки Львівської обласної держадміністрації та Львівської міської ради. Метою цього фестивалю було залучення молоді до церковного життя. Сьогодні у нашій релігійній рубриці я хочу запропонувати вам послухати третій і останній сегмент інтерв'ю з отцем Ростиславом Піндюком, котрий є головою патріаршої комісії Української греко-католицької церкви у справах молоді. В ньому отець ділиться, як слід використовувати сучасні технології та підходи для залучення молоді до церковного життя. Що працює сьогодні для молоді у сенсі навернення? Якщо людині треба допомогти чи посприяти, зробити оцей крок від, знаєте, усвідомлення, що щось таке є, до віри в живого Бога, до приходу до церкви, до причастя, сповіді, зрештою? Знаєте, в цьому мені часто це питання ставлять, я часто сам собі ставлю це питання, і мені здається, що не треба нічого придумувати. Те, що працювало 2000 років тому, те працює сьогодні. Тобто це особистий досвід віри. Тобто, якщо ти хочеш когось привести до Бога, то ти мусиш сам прийти до Бога. Тобто ми можемо тут з вами зараз сісти за тим столом, написати 10 тисяч найкращих в світі програм, але вони можуть взагалі ніяким чином не спрацювати, просто якщо не буде в цьому особистого досвіду життя з Богом. І це впливає на людей, що би ви не казали. Тобто це от особиста зустріч, коли ти є, коли ти цим гориш, і зустрічаєш іншу людину, ця інша людина починає до тебе, як так колись приглядалися до апостолів, їх питали, ну, до перших християн, а що з вами не так? Чому ви інші? Та? Чому от в цій ситуації ти поводишся не так, як всі? І це людей крок за кроком приводило. Нам би хотілося, знаєте, якісь простих механізмів, та? Там написати там три послідовних чи п'ять послідовних кроків, зробімо так, так, так. І ну, сьогодні це дуже популярно. 10 кроків, щоб. Власне, і це надзвичайно модна штука. Люди шукають простих варіантів. Немає простих варіантів. Варіант, тобто все одно до Бога людину приводить Бог, в першу чергу. Ми можемо бути певним знаряддям в руках Бога. Я хотів, знаєте, ще про що спитати? От ми бачили молодь яскраву, усміхнену, можна навіть сказати таке ризиковане слово, благополучну, знаєте, на цьому фестивалі. Молодь буває інша. Молодь буває ображена, молодь буває така, яка піддалася впливу якихось субкультур, іноді достатньо агресивних, є проблеми в суспільстві наркоманії, алкоголізму, є молодь в місцях позбавлення волі, її там теж вдосталь, на превеликий жаль. Можливо, у вас є особистий досвід чи якийсь загальний досвід роботи комісії з такими категоріями молоді? Тому що з власного досвіду знаю, що з такою публікою говорити складніше, коли є біль, його і то сильний, його долати складніше набагато. І тут прості методи, як правило, не працюють. Не працюють, однозначно. Я не скажу, що ми маємо якісь там спеціальні програми, власне, для праці з такою молоддю. Можливо, на жаль. Але ми, знову ж таки, виходимо з того, що є певні особливості молодих людей. І вони є, слухайте, немає однакових молодих людей, насправді. Вони всі різні. Правда. Вони всі різні, і не можна до них ставитися. І мені здається, що в цьому вся сіль, що не можна до них ставитися, як до, знаєте, до натовпу. Та? Давайте ми вас зараз навчимо, вирівняємо. Та? Вони дуже особливі, і вони в будь-якому статусі, чи вони є благополучні, чи неблагополучні, для них важливо бути важливими, пробачте за тавтологію. Для них важливо, щоб хтось сів напроти них і слухав. Просто почув їх, бо вони мають що сказати. І мені здається, що дуже часто, власне, ці проблеми, про які ви говорите, вони
їхнім джерелом є, власне, те, що їх ніхто не слухав. Я не знаю, чи ви маєте такий досвід. Моя хресна мама, на жаль, померла дуже давно, я ще тоді був зовсім юнаком. Але я чомусь до сих пір пам'ятаю оці моменти. Я вже не пам'ятаю, про що ми говорили. Вона була вчителем, педагогом, і я пам'ятаю, як вона, мені було 12, 13, 14 років, вона сідала напроти мене, і я розказував про якісь свої гіперважливі теми, і вона мене слухала. Мене це до сих пір, вже багато-багато років минуло, але я до сих пір пам'ятаю оцю поставу людини, яка мене слухає, для якої я є важливий, розумієте? Те, що я думаю, те, що мене турбує, для неї важливо. І мені здається, що вихід з тієї пастки, про яку ви говорите, власне, треба почати з того місця, де знаходиться ця людина. А ми дуже часто старші, це не лише в церкві, це в будь-якій галузі, ми старші часто приходимо до молоді з готовими відповідями, з певними шаблонами. Ось, тримай шаблон, користуйся ним, і буде тобі щастя. А це людина, а це цілий Всесвіт. А що можна порадити от рядовому священнику на парафії, можливо, невеликій, у якого там тих молодих людей двоє-троє, але у нього є там дрова для опалення, там чи газ, там коштів не вистачає, там землю треба перереєструвати, дах тече, до служби треба там підготуватися, ну, на парафії купа різних справ, а тут ще приходить хтось, його треба слухати, слухайте, а може не до того трохи. Ну, я так загрублюю ситуацію, але ж таке теж буває. Знаєте, моя відповідь на це запитання буде трохи, напевно, не до кінця повною, тому що я ніколи не мав такого досвіду. Та, напевно, треба було пережити цей досвід, щоб могти вповні відповісти на це запитання, вповні чесно на нього відповісти. Але мені здається, що принцип завжди є той самий. То людина завжди хоче бути людиною, людина завжди хоче бути важливою. І це не факт, що треба обов'язково дуже багато часу. Не факт, що це потрібно, там, я не знаю, якісь години, наприклад. Я сьогодні їхав в поїзді, до мене підсів хлопчина, який десь там мене впізнав з якогось там, до речі, з фестивалю, але який відбувався 3 роки тому. І захотів зі мною порозмовляти. Та ми розмовляли, може, півгодини, може, 40 хвилин. І схоже, що цей молодий чоловік залишився задоволений йому. Йому цього було. Він питався, які книжки читати, там щось таке. І все, розумієте, я ж нічого надзвичайного не зробив. Я просто мав для нього хвильку часу. А друга річ дуже важлива. Мені здається, що ми недооцінюємо потенціал молодих людей. Вони хочуть бути не лише тими, для кого ми щось робимо, а вони хочуть бути тими, з ким ми щось робимо. Та? Зібрати, нехай тих 2 чи 3 молодих людей, слухайте, в нас дах тече, давайте подумаємо, що з тим можна зробити. Вони інколи сядуть за інтернет, знайдуть такі рішення, що тобі в голову не могло прийти. І їм буде цікаво, тому що вони є важливими, тому що вони от не просто є тими, для кого це робиться, а тими, хто це робить. Дорогі наші радіослухачі, нагадаю, що ви слухали інтерв'ю з отцем Ростиславом Пендюком, головою Патріаршої комісії Української греко-католицької церкви у справах молоді в програмі «Відкрита церква» на живому телебаченні, в котрому отець ділиться своїм досвідом про працю церкви із сучасною молоддю. А ми на цьому закінчуємо нашу релігійну рубрику. З вами у студії біля мікрофону був її постійний ведучий отець Ігор Щіпко, парох церкви Успення Божої Матері. Бажаю вам обильних Божих ласк та усякого добра і до наступних зустрічей на хвилях Монтреальського радіо «Український час». Слава Ісусу Христу! Ти скажеш, це неможливо усім прощати, любити все. Будь собою, не будь фальшивим, тоді щось в грудях пришвидшить темп. Все в твоїх силах, у тебе ж вірить твій батько Бог. Тому розправ ти свої крила, не бійся нових висот. Наша програма добігає кінця. Її для вас підготували і провели отець Ігор Куташ, отець Ігор Ощіпко, Галина Веверчак, Оксана Сяйків, Ліна Гавриль та Симон Куклевський. Особлива подяка родині Демертей та фірмі Альфред Делер Меморіал. Редакція «Українського часу» отримала нову пісню героям України від Софі Фрейзер з Дейтона, Флорида. Вона пише, що ця пісня присвячена героям України усіх часів,
усім, хто не побоївся залишити все і віддати своє серце та душу майбутньому України. Ця пісня набуває актуальності у наш час. З огляду на останні події, так у нас багато героїв. Герої Майдану і герої війни, які вперто вірять у майбутнє вітчизни. Я вірю теж тому і вкладаю всю свою силу і добрі наміри у цю композицію. У підтримку героям, захисникам України у наш нелегкий час завершуємо нашу програму піснею у виконанні Софі Фрейзер. На все вам добре, шановні радіослухачі. Гарного вам настрою і приємних вихідних. Дякую всім за увагу і до наступної зустрічі в ефірі. Господи, навіщо стільки болю? Господи, навіщо стільки втрат? Вся наша родина велика, Україна, молиться за душі наших янолят. А наша надія і велика віра береже братів наших солдат. Я повернусь, мамо, повернусь, кохана, повернусь, де свята земля, моя земля, я повернусь, знаю, і тебе застану, кращу долю рідна, вимолене Бога. Маліття. Віримо, бо що ж ще лишилось? Знаємо, страждали недарма. Є велика сила, Господа незрима, що веде нас тільки до добра. Віри не втрачаймо, просто пам'ятаймо, вибрані ми Богом не дарма. Я повернусь, мамо, повернусь, кохана, повернусь, де свята земля, моя земля, я повернусь, знаю, і тебе застану, кращу долю рідна, вимолене Бога, кращу долю рідна, вимолене Бога. Береже братів наших солдат.